Слава, одна з важливих тем, яка зараз активно обговорюється, це ймовірна поки що передача Іраном ракет Росії. Понад 200 балістичних ракет ФАС-360, також відомі як БІМ-120. У чому їхня особливість? Наскільки ви оцінюєте їхню загрозу? Ну і можливі масштаби цих поставок? Чи дійсно йдеться про 200? Чи можна говорити про подальше розширення, як свого часу з шахедами? Ну, на сьогоднішній день журналісти стверджують, що нібито Іран там проговорився, вибачте, додам, один із чиновників, але офіційної все-таки інформації Тегерана немає. От, власне, я хотів другу фразу сказати, що Тегеран відштовхується, відмахується від того, все, говорить, ні-ні-ні, ми нічого не поставляли, тому що, ну, ми не поставляли того. Ну, називається, говоріть, ви нам сильно не заважаєте. А кудись прилетіли українські дрони, чомусь їх хотіли збити, і, певно, збили якимось складом черговим, да, з БК. Щось горить, щось вибухає, щось там літають, якісь ракети. Можемо допустити, що це іранські. Але, ну, підтвердження цього нема, хоча і спростувань нема. Щодо розуміння того всього, що це за ракети, вони ці можуть використовувати не на велику відстань, виключно, називається, кошмарити лінію фронту і там пару кілометрів за, там десь щось 100-120 кілометрів вони можуть літати. Ясно, що вони не під самою кордоном будуть запускати, тобто зону плюс-мінус 50-70 кілометрів глиб території України, це, власне, то, що можуть кошмарити, зокрема, Харків, Суми, Сумщину, це так. А більше, ну, знаєте, це тільки виключно для того, щоб то, що робить Російська Федерація, а це є країна терорист, тобто ці ракети виключно для терористичних речей, хоча, на превеликий жаль, будь-яка зброя вбиває. І нижче, зокрема, українську енергетику, по якій зараз росіяни активно також намагаються бити, чи, до речі, це може стати однією з цілей іранських ракет? Може, тільки якщо елементи енергетики будуть знаходитись глибше території, чим радіус їхнього використання, вони шкодити не можуть, тому ми маємо розуміти, що 100-120 кілометрів радіус їхньої дії, тобто Харківська область, може Сумська, от все, що тут розташовано, може бути під їхнім ураженням. Що далі? Ну, складно говорити, розуміти, тому що ми зараз дивимось на інформацію, яка нібито є, що їх поставляють, яка модифікація, що зараз ми гадаємо. І розуміємо, що це є туман війни, тому плюс-мінус приблизно це не є якась чергова вундервафля, яка би росіянам дозволила щось суттєво переламати хід російсько-української війни. А от щодо збиття, там така ж сама ситуація приблизно, як з південнокорейськими, північнокорейськими, вибачте, балістичними ракетами. Так. Складно боротися з ними? Ну, ви розумієте, що не складніше, чим з північнокорейськими ракетами, не складніше, чим з російськими, але їх треба нищити, на них треба розряджати наші система ПВО, наші ракети треба і знищувати. Це, ну, ще одна зброя, якою вони використовують. Між іншим, колись мені артилерісти казали, захопили іранські снаряди, які були насправді перемальованими екс-радянськими. Тобто колись були радянські, вони перемалювали, стали іранськими. Наші хлопці їх захопили і відправили назад тільки вже через стволи наших гармат. До речі, я згадав зброю з КНДР. Росія на внутрішню аудиторію досить чітко декламувала про те, що КНДР дуже виросла у своїх ракетних програмах, начебто, і робить, що не є якісний продукт. Щодо Ірану, ми такої активізації не спостерігаємо. Риторика не настільки смілива у своїх твердженнях. Чи означає це те, що все-таки іранська зброя, вона відчутно програє як КНДРівські, так і російські безпосередньо? Є одна річ. Ви розумієте, що Іран не може з причини сусідів своїх голосно казати, що вони щось зробили. Бо там є Ізраїль, який буде мовчати, прилетить, розвалить все собачим, і на тому буде крапка, розумієте? А в Північна Корея, в них сусіди є на Росія. І от на Росія хвалить
кукушка хвалить того, що той хвалить кукушку, плюс-мінус. Щоб ми розуміли, на превеликий жаль хочу сказати, що зброя вбиває, але це зайвий раз нам всім показує, хто є партнерами Російської Федерації. Іран, Північна Корея, ще би щось знайти, якогось ізгоя. І вони, ну це всі ізгої збираються докупи в одну пісочницю і звідтиля погрожують світу. Насправді погрожують, і вони піском тим в очі можуть засипати і зробити велику кількість шкоди. І ми за це платимо життями наших громадян, українців. Щодо наших союзників, у Литву і Румунію знову залітали російські шахеди. До цього була Польща і Молдова, якщо я не помиляюся. Відповідь і реакція, ну, фактично одна. Знову ж таки, всі занепокоєні, всі, звичайно, незадоволені тим, що якась зброя влітає до них. Але рішучих дій і рішучих реакцій немає. На вашу думку, ось такі прильоти, вони можуть вплинути на червоне світло Заходу, зокрема на удари далекобійною зброєю по території Росії, або чи можуть вони активніше працювати над тим, аби допомагати Україні збивати дрони і ракети на своїй території? Хочу зазначити, що в Литву, Богу дякувати, не прилетіло. Вони прилетіли недалеко, 80 кілометрів від кордону. Щодо Литви, і далі щось десь зник той безпілотник шахет. В Румунію так, але залітало на пару кілометрів. І ми маємо розуміти, що росіяни досить... вони так хитро це роблять, тому що зона з особливими умовами використання повітряного простору у нас в Україні 25 кілометрів, а на Заході, в Європі 15 кілометрів. А російські літальні апарати більше, ніж на 15 кілометрів не заходять. Це є звичайна провокація. І на цю провокацію вони висловлюють, наші партнери висловлюють занепокоєність. Вони в ту чи іншу сторону більш занепокоєні. Щодо реакції, хочу зазначити, що румуни передають нам, якби підтвердили вже керівництво держави Румунії, що передають нам комплекс «Петріот» з певною кількістю пускових установок. Ми тішимося і дякуємо, що вони це нам дають. Це є реакція. Щодо висловів збивати безпілотники чи ракети на території України, це називається «говоріть-говоріть, ви нам не сильно заважаєте», це політики бла-бла-бла, тому що якщо б виступили військові, це було б, ми б розуміли, що вони мають погодження системи, включені в українську систему, отримують інформацію щодо ракет, які знаходяться в повітрі, одне спільне радіолокаційне поле, і там решта. Того нема, тому ті всі розмови, які йдуть від політиків, про те, що нібито розглядаються різні питання перехоплення повітряних об'єктів на території України, це не більше, чим політичне гасло. Крапка. Дійсно, за 70 кілометрів від кордону з Литвою впав шахет, і один таки впав у Латвії, в сусідній, з боку Білорусі він залітав. І от, до речі, про ці польоти. Це умисна акція, чи все-таки якісь збиття координат, загалом питання до якості цих шахетів? Чому взагалі російські дрони, російсько-іранські дрони летять на територію інших держав? Зокрема, і Білорусь. Сім чи вісім. А ми купуємо чи продаємо. Так само, чому вони туди летять? Ну, нам це достеменно невідомо. Ми можемо зрозуміти, або щось пороблено було в їхньому електронному мозку. Тут в мене десь платка одна лежала з того мозку. Я би вам показав, як воно виглядає. Ну, добре, тому на наступний раз відкладемо. Я хочу сказати, що робиться з їхнім електронним мозком. Може, щось на них повпливало таке цікаве, якісь там X-лучі, там, і вони десь заблукали. А надалі буде того більшати. І вони не літають будь-де і падають. Щодо як то використовувати,
наші партнери обережно дивляться, тому що ми ж не забуваємо, що таке Росія і що таке провокація. Росіяни завжди всі війни починали з провокацій. Нібито обстрілювали свої території. І зимова війна 39-40 року в Фінляндії, хочу нагадати, 2008 рік, Грузія, вони саме себе обстріляли. Але говорять потім. Тому з Росією треба дуже обережно, а якщо прийняти якісь рішення, то коротенько хук справа зліва і кувалдою по голові. З ними по-інакшому не можна розмовляти. Не лише Росія поповнює свій арсенал озброєння, просто зараз повітряні сили українські випробовують першу вітчизняну високоточну КАБ. А Форбс мислять масштабно, вважають, що ті ледь не зможуть відчутно змінити перебіг війни. Чи ви ж настільки оптимістичні щодо цих КАБів? Ви розумієте, початок випробування і завершення випробування – це є зовсім інші речі. Я вважаю нашим КАБам бути дуже точними, влучними, і щоб вони знищували нашого ворога. Але я би хотів оптимістично говорити після закінчення випробувань, тому що, ви знаєте, для використання цих КАБів треба, щоб було достатня кількість ще модернізованих українських літаків. А я нон-стоп говорю про те, що якщо б були зараз модернізовані українські МіГ-29, вони б могли би використовувати цю зброю досить безпечно як для самого літака, так і для екіпажа, тобто пілота, який в ньому знаходиться. А використовувати цю зброю на тих літаках, які на сьогоднішній день є, ну, з модернізацією, яка лишилася родом з Радянського Союзу, це велике визвання нашим пілотам. Я знімаю капелюха перед ними. Вони, звісно, найкраще то все, але все ж таки краще використовувати таку високоточну зброю виключно з модернізованої техніки. Як я кажу, МіГ-29, якщо б зараз були модернізовані до рівня блок 70-72, надали би можливість більш безпечно, на більш вищому рівні використовувати, власне, цю українську зброю, щоб нищити ворога. КАБи, на превеликий жаль, змінити хід війни не можуть, але призупинити, дати по мордяці росіянам запросто. І вони можуть зробити таким чином, щоб облегшити нашим піхотинці, нашій піхоті, нашим хлопцям, які знаходяться на лінії фронту, виконання їхніх бойових завдань. Це би суттєво би змінило. Чекаємо, коли це все буде. Чекаємо, і на цій ноті будемо ставити три крапки. Будемо надалі слідкувати за цими випробуваннями і віримо у те, що вони пройдуть якнайкраще. Ну, відповідно, зроблять з росіянами усе те, що ви сказали раніше. Пане Геннадію, дякую вам за аналітику. Дякую, що долучилися. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна», був із нами на прямому зв'язку. Не перемикайтесь.